Я вам скажу, що кожна криза має імена своїх творців. От звідки взялася енергетична криза в Україні? Згадайте зустріч Зеленського і Коломойського в президентському кабінеті 2 роки тому, в 2019 році. Якщо у вас є це фото, найдіть, покажіть. Хай всі українці, глядачі, будь ласка, згадають цю зустріч. А я не пам'ятаю, що це за зустріч така була. Я зараз розкажу. Це до президентства? Ні, це вже коли Зеленський став президентом. Одна із перших зустрічей, яку він провів у президентському кабінеті і своїм партнером Коломойським. Чекайте, але ж він тоді... ось ця фотографія. Але ж він тоді зустрічався з усіма, як він казав, олігархами. Тільки фото ми бачили, виставили на сайтах президентському фото його зустрічі з Коломойським. Я стверджую, що початок кризи із оцієї зустрічі. Чому? Тому що Коломойському віддали в управління енергосистем України. Коломойський – це партнер Зеленського, як ми бачимо із офшорних розслідувань. Коломойський перераховував Зеленському гроші. Міжнародні журналісти, 600 міжнародних журналістів стверджують, що це гроші вкрадені із Приватбанку і відмиті через фірми Зеленського. І тому Коломойський і Зеленський – це партнери. Зеленський не зміг повернути Коломойському в Приватбанк, тому що міжнародні партнери давили і сказали, що цього не можна. Взамін Приватбанку Зеленський віддав Коломойському енергосистему України. З цього моменту, з 2019 року, Україна почалася масштабніша, і сьогодні ми споживаємо ці плоди, масштабніша енергокриза. Перше, державна компанія «Центренерго», яку менеджери Коломойський захопив у 2019 році. До 2019 року це була прибуткова компанія, через рік зайнування там грабежа Коломойського, ця компанія збиткова. Сьогодні на складах державної компанії немає вугілля, там миші повісилися у пустих складах, і Україна відновила імпорт електроенергії з 1 листопада із Росії, з Білорусі. Коломойському Зеленський віддав не тільки енергосистему, яку вони добили. Почитайте вчорашнє розслідування «Української правди», так зване «Велике дорожнє будівництво». А насправді мафіозний картель, де наближені фірми до Коломойського, до оточення Зеленського, за 2 роки стали мільярдерами на бюджетних коштах. Вимили звідти гроші і поставали новими олігархами. Тому імена тих, хто організував кризу в цій країні, кожен українець повинен знати. Це Зеленський і це його партнер Коломойський. А де НАБУ, Олег Валерійович? Де НАБУ? Де справи? НАБУ? НАБУ повинно мільярди, які витрачають кошти платників податків, якраз розслідувати оці змови, доведення до банкрутства державних підприємств, і чому вони не роблять, це кожен має у них запитати. Олег Валерійович. До речі, ситуація із розслідуванням Панама, Pandora Papers, де журналісти викрили зв'язок і отримання коштів Зеленським від Коломойського, дає відповідь на одне просте питання. Чому за 3 роки президентства Зеленського Коломойський не вернув жодної копійки вкраденого долара із Приватбанку? Я нагадаю, Приватбанку за розслідуванням, міжнародним розслідуванням КРОЛ вкрали 5 мільярдів доларів колишні партнери, акціонери цього банку. Ще держава для того, щоб врятувати банк, бо там обслуговувалось 20 мільйонів українців, влила майже 200 мільярдів доларів. Олег Валерійович, ітого 10 мільярдів доларів потратили на те, щоб врятувати Приватбанк, банки, які пограбували його колишні власники. Питання до пана Зеленського. Чому його партнер Коломойський за 3 роки президентства Зеленського не вернув жодного вкраденого долара в Приватбанк? Я думаю, що відповіді на ці питання ми знаємо. Тому що Зеленський дозволив Коломойському добити до ручки енергосистему країни, тому що Зеленський дозволив Коломойському багатіти на цьому дорожньому будівництві, а насправді величезному грабежу бюджетних коштів. Тому що сьогодні Коломойський фактично головний бенефіціар і управлінець цієї влади. Сьогодні країною керує Коломойський, а всі інші виконують його команди. Отака моя думка. Ну, але не все коту масляна. В Коломойському держава винна 9 мільярдів кубометрів газу. Не віддали. Виходить, що не все так добре і не все в одні ворота, так би мовити. Хто сказав, що держава щось винна Коломойському? Не винна. Нічого. Шиш йому. Для Коломойського Україна це завжди була дойна корова, яку він навіть не годував, коли доїв. Доїв без перестанку кожну секунду 24 години на добу. А сьогодні вони її просто добивають. Тому що сьогодні партнери Коломойського прийшли до влади, і ми бачимо, подивіться опитування останніх місць.
100% українців спитали, ви стали жити гірше чи краще? 90% опитаних українців сказали, що вони стали жити гірше. Коли в цих людей спитали, які причини ви вважаєте, чому ви стали жити гірше? Що відповіли українці? 44% вважають, що вони стали жити гірше через корупцію влади. 33% українців переконані, що вони стали жити гірше через некомпетентне управління. Угу. Отже, 77% українців впевнені, що вони стали жити гірше через корумпованих ідіотів, які керують сьогодні країною. Але чекайте, не все одразу. Але ще дуже 12% українців у цьому ж опитуванні сказали про те, що вони стали ці деталі важливі. Якщо але у вас є терпіння, ви дослухайте, будь ласка. Звісно, я тому, що ви дуже всі обговорюєте рейтинги Зеленського. Мене не цікавлять рейтинги Зеленського. Мене цікавить, що думають люди про цю владу і головні причини, чому ми так живемо. Так от іще 12% українців сказали про те, що головна причина кризи – це ковід. Ковід. Чому ковід? Чому люди в лікарнях мруть від кисню? Тому що країною керують в лікарнях від відсутності кисню мруть люди. Тому що країною керують некомпетентні, аморальні, корумповані ідіоти, які вкрали гроші з коронавірусного фонду, перевели ці гроші в дорожній фонд, а з дорожнього фонду вкрали мільярди, набили власні кишені, а в Одесі, в Чернігові тих полумертвих людей так. Без кисню возять. Але пана Данія...